Гуляє все село і не тільки. День Незалежності України в Одноробівці на Золочівщині відзначають весело і дружно. З кожним роком село Одноробівка стає все чепурнішим. Завдяки турботі голови фермерського господарства «Альфа» Віктора Білінського. Свято проходить на високому рівні, так як у нас сьогодні побудована нова сцена, капітальна, красива. У нас зроблена реконструкція парку нашого, там, де у нас фонтан. Зроблені красиві дорожки, висаджені красиві квіти. І тому народ сьогодні задоволенням прийшов на це свято. Хочу подякувати за це, що в нас зараз робиться в селі, нашого депутата Харківської обласної ради, голову фермерського хазяйства «Альфа» Білінського Віктора Івановича. Він робить все можливе для того, щоб підняти дух людей, щоб допомогти їм в тяжку хвилину. 24 серпня однорубівці вирішили поєднати в одне свято три знаменні дати – День Незалежності, День українського прапора і День села. Розпочалося святкування із забав для маличі. Безкоштовні атракціони, морозиво, напої. Діти веселилися до схочу. Але й дорослі отримували задоволення не менше. Вони співали, підтанцьовували на концерті і просто раділи, що для них у цей непростий час організували таке чудове свято. Дуже вдячні Віктору Івановичу, тому що у нас кожен рік свято на День села, і завжди він багато уваги приділяє. А зараз же в нас взагалі яка красота, подивіться. У нас усе відремонтовано, і дороги ремонтуються. Фонтан красиво зроблений. Був мій внук, живе в Харкові. От. Так пішли на фонтан, а він каже: «Бабушка, та тут у вас, як в парку Горького, красиво». Особливо раді, що все це робиться для людей, для радості, для віддиху, для відпочинку, для наших діток. Тобто вже село розвивається. Слава про красиву та гостинну Однорубівку йде не тільки сусідніми селами, жителі яких приїхали на Однорубівське свято з сім'ями, але й всієї області. Однорубівка – одне з найкрасивіших і найкомфортніших сіл Слобожанщини, говорили гості свята. Такій інфраструктурі можна тільки позаздрити. І добрі справи, завдяки яким процвітають Однорубівка та Золочівщина, не можуть залишитися непоміченими. Я хотів би ще раз сказати, вчора, буквально позавчора, відбулося засідання президії Верховної Ради, і Віктор Іванович Білінський нагороджений одною з найвищих нагород нашої держави, Верховної Ради України, яка звучить, що за заслуги перед українським народом почесною грамотою, медаллю нагороджений Віктор Іванович Білінський. Давайте його привітаємо і ще раз побажаємо успіху. Це накладає определену ще відповідальність. Ви розумієте, тепер люди ще як-то по-другому ще відносяться. Тобто я розумію, що я дуже щось відробити. От так. Так що нагорода – це приємна штука, але я її розумію ще як аванс на будущее, так сказати. І вона мене спонукає як-то призадуматися над тим, що треба ще зробити. Українська родина, душі берегиня, попі. З нагоди Дня Незалежності подяки за самовіддану працю отримали і селяни. Їх робота сьогодні для країни особливо важлива. Ці люди на це заслужили. Заслужили своєю працею, відданістю, любов'ю до своєї країни. Святкувала Однорубівка до пізнього вечора. Розійшлася сільська громада по домівках із святковим настроєм і з надією на те, що пануватимуть в нашій незалежній Україні мир та добробут.